Центральний ринок Запоріжжя. Тут в одному з павільйонів навантажено з півтони картоплі, 200 кілограмів моркви, фрукти, крупи та консерви. Усе це – допомога жителям Авдіївки. Продукти збирали підприємці з 8 комунальних ринків. І от практично за сутки було зібрано около 2,5 тонн якби, продуктів, плюс води півтонни. Предприниматели всіх ринків, Запоріжжя, комунальних ринків, вони з самого початку бойових дій на Донбасі, вони оказують постійно цю допомогу. Тепер усе це чоловіки складають у вантажівку, вона майже повна. Вже сьогодні жителі Авдіївки отримують гуманітарну допомогу від запоріжців. Я, пользуюсь случаем, обращаюсь ко всім предпринимателям, які працюють на інших ринках, крупных сетях торговых, тоже организовать подобную работу. Я говорил, что это очень быстро, оперативно мы сделали. Но уже через неделю-две мы сможем уже гораздо больше сделать, собрать этих продуктов уже с другими предпринимателями. А це волонтерський офіс. Запоріжанки приходять сюди після роботи і ліплять вареники для солдат. Їх також везуть на передову. Окрім цього, відправляють на фронт бензопили, теплі шкарпетки та солодощі. Посилку бійці отримують протягом декількох днів. Волонтери кажуть, хоч ситуація на сході і загострилась, панікувати не слід. Все під контролем влади. Ось під контролем військово-цивільної адміністрації. Є пункти обігріву, є їжа. От зараз вже там зараз розгорнуті такі військові намети, де за один раз можна нагодувати 1500 людей. Ось так що я думаю, що людям не дадуть ні замерзнути, ні з голоду вмерти. Зараз бійцям необхідні теплі речі та ліки. Перерахувати кошти на потреби можна за реквізитами, що вказані на екрані. Додаткова інформація на цій сторінці у Фейсбуці. Анастасія Сімова, Віталій Швець, телеканал Z.